Сьогоднішнє відео буде про мою любов до хой. Тобто це моя іще одна забава. Якщо ви пам'ятаєте, то 17 травня я вам показувала посилочку, яку я отримала із Франції від Альони Фльор. То були подаруночки для моїх орхідей, тобто блоки коркового дубу, смаколики для мене і ось ці маленькі зрізи хой. І ім'я носять ці хої, не знаю ані я, ані пані Альона. Способів вкорінення хой є дуже-дуже багато. Мені подобається вкорінювати хої у воді з додаванням соку алої. Взяла листячко алої, порізала їх на кузьминчики, розрізала і встромила в кожний і кожний кузьминчик по черіночку хої. Потім поставила їх в ось таку обрізану пляшечку, налила чистої очищеної водички і разом з кузьминчиками алоє поставила їх у цю водичку. Через деякий час, а тобто днів через 5, я зняла ці кузьминчики алоє і залишила черіночки у водичці. 18 травня, а сьогодні на календарі 5 червня. Сьогодні 20-й день після занурення цих черенків і водичку. І ось я показую вам результат. Як бачите, дуже гарненькі, красивенькі, молоденькі корінці. Ось у цієї хої вони виглядають. У цієї ось такі. У цієї красунечки ось такі корінці. Я не вважаю за потрібним довший час тримати їх у водичці, бо ці корінці розм'якнуть, звикнуть жити постійно в воді, і тоді буде мені горе. При пересадці їх у ґрунт вони посохнуть і загинуть. Тобто мені потрібно вже зараз посадити їх. У посадки я беру 3 маленьких стаканчики. В стаканчиках отворів немає. На сьогодення потрібно їх добре вкорінити. Хоїчки мають достатньо товсті і важкі листя. Ну, для утяжеління в стаканчиках по камінчику, за дренаж у них звичайна кора, за ґрунт звичайний кокосовий універсальний ґрунт з додаванням нейтрального торфу і мілкої дрібної кори. Три рослини, компонентів ґрунту 3, тож я вимірювати буду дуже просто кожного ґрунту по стаканчику. Так, виміряла кожного ґрунту по стаканчику, додала кульок пенопласту для аерації. В кожен горщик підсипаю трішечки довгорощинних добрив, тобто осмокоту. Така в мене вийшла посадочка. Стаканчики досить легкі, бо то харчові стаканчики, пластикові, тож рослини занадто важкі. І зверху я поклала до кожного із цих стаканчиків і ще по камінцю, ну, щоб вони не перекидалися. У мене залишилося трішечки ґрунту, я його поки що відставляю. Рослинки саджала не притоптуючи, не пристукуючи, корінці молоді, розм'яклі у воді. Тож, щоб їх не травмувати, не зламати, я просто засипала ґрунтом. Тепер під час поливу земелька буде просідати і я підсиплю тоді того ґрунту. Перший полив я зроблю саме зараз. Їхньою рідною водичкою із соком алоє я пролью у ці стаканчики. Закопувала їх у ґрунт до першого вузла. Тобто я сподіваюся, що від нижнього вузелка піде ще одне розголодження. Ось така в мене вийшла посадочка. В кожному стаканчику написала 5.06.24, тобто дату посадки. І в такій посадочці вони залишаться до кінця літа, спекотного літа в Україні. Ну, а по осені, як вони вкоріняться, я їх перевалю вже у звичні для себе горщики. Користуючись нагодою, покажу вам і ось цю свою красуню Хою Кері, яку я купувала зовсім нещодавно у Регінки в магазині. І пересадила я її методом перевалки у звичний для себе горщик, засипала просто ґрунтом. В мене вона висить,
Тож я гадаю, що їй таким чином така посадка буде до вподоби. І на що на цьому етапі мені не дуже подобається оцей довгий вус. У нього, ось бачите, ось тут з'явилося нове листячко, нове розгалудження. Гадаю, що поки що я цей вус залишу, нехай оце листячко трішечки підросте, а потім, чомусь мені так підказує моя інтуїція, я зріжу цього вуса, хай вона пускає нового вуса вже тоді, коли вона освоює оцей свій горщик. Щиро дякую вам всім за увагу, всім пока і слава Україні, миру і добра!